Всім привіт! З вами Маринка, і ви дивитесь канал «Світ настільних ігор». Сьогодні я хотіла би вам показати гру, яка має дуже дивну назву, яку я навіть не буду пробувати назвати англійською. Я її перекладаю як «Дивні махінації», і вона дитяча. Але перед тим, як ми перейдемо з вами до цього, я хочу подякувати всім нашим підписникам, всім, хто підтримує наш канал, і особливо велика подяка всім, хто донатить на ЗСУ, і нашим воїнам, нашим захисникам і захисницям, які стоять на сторожі цілісності нашої держави. Дуже вам дякую. Зараз будемо говорити про гру, і перед тим, як я почну розказувати правила, це є гра для гравців від 4 років. Вона займає приблизно від 15 до 25 хвилин і призначена для 2-4 гравців. Що вас чекатиме в коробці? В коробці вас чекатимуть правила. Оскільки це є видавництво Хаба, то вони люблять видавати кількома мовами, і це дуже зручно. Тому не такі великі правила, як здається, насправді вони описані на 2 сторіночках. Вас чекатимуть ігрові планшет для кожного гравця, кубик кастомний, бо на ньому намальовані різні малюнки, призначені саме для цієї гри, декілька фішечок, одна фішечка така і одна така, все дуже легко витискається. Так само вас буде чекати мішечок і дерев'яні фігурки іграшок. Вони різного кольору, різної форми. Мішечок дуже зручний. І так само вас буде чекати коробка. Мені здається, Хаба любить робити так, щоб коробка була ігровим полем. В цій грі вона теж є ігровим полем, але таким трошки нестандартним. Камінчиком прикривається отвір у печеру, а в саму печеру потрапляють іграшки. І потім ви відкриваєте цю печеру і перевіряєте, що там є. Але тепер я вам розкажу, власне, правила гри. За правилами гри, по черзі ми будемо кидати кубик, тобто кожен гравець в свій хід кидає кубик і відповідно до того, що випало на кубику, діє. Він може залізти в мішечок, якщо в нього випав мішечок. Він може спробувати викрасти у інших гравців ту іграшку, яку йому потрібно. Власне, збираємо ми іграшки. Так само, якщо випаде знак запитання, можна спробувати вгадати, яка іграшка є в печері. І якщо випадає замочок, то ви отримаєте тайлик з малюнком замочка. І в такому випадку у вас не можуть вкрасти жодну іграшку. Наша мета в цій грі – зібрати набір на своєму ігровому планшеті 4 різних іграшок. Різних за формою і за кольором. Не може повторюватися ні одне, ні друге. Відповідно, в цій грі ви будете тренувати пам'ять, тому що якщо у вас вже є така іграшка, яку ви витягнули з мішечка, або по кольору, або по формі, ви її кидаєте в печеру, і потім, коли випадає знак запитання, ви можете вгадати, тут треба запам'ятовувати. І не тільки в свій хід, але й у хід інших гравців. І потрібно бути дуже уважним, тому що деякі іграшки можна вкрасти у інших гравців, які можуть вам підходити. І це, в принципі, всі правила цієї гри. Настільки вона проста, для того вона і підходить від 4 років. І я би хотіла ще з вами поділитися своїми враженнями. Грали ми в цю гру, власне, з дитиною, якій є 4 роки і трошки старші. Та? Тобто підліток, і бабусі, і батьки, всі отримали задоволення. Особисто моя оцінка цієї гри дуже висока, вона мені дуже подобається, мені подобається в неї грати, і дуже часто я прошу сина зіграти саме в цю гру. Вона трошки передбачає такої взаємодії, яку не люблять діти, та? Тобто коли у вас щось забирають, або коли хтось виграє перший. Ну, якби маєте це враховувати, коли починаєте грати зі своєю дитиною. В іншому вона швидка, весела, проста і дуже гарна. Мені особисто дуже подобається запихати руку в мішечок і пробувати вгадати форму тої іграшки, якої у мене ще немає. Фігурки тут дуже класні.
І вона в цілому в дуже гарному стилі хабівському виконана. Тому особисто я цю гру вам рекомендую. Якщо ви в неї вже грали, будь ласка, діліться своїми враженнями. Якщо ні, то запрошую до гри. Дякую вам за увагу. На тому все. З вами була Маринка і канал «Світ настільних ігор». Па-па!